Підривають танки ворога. Стріляють, як у вестернах. Давай, давай, давай! Вражають окупантів навіть в укриттях. Це робота 128-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ. Бійці знищують росіян майже 2 роки на Донецькому та Запорізькому напрямках. Захищає країну і військовослужбовець Роман. Розповідає, одного разу був в оточенні щонайменше 6 днів. Один у мене загинув із групи, один 300-й получився, і ми оставались вдвоєм. Була команда, що вони окапуються. Тобто, ну, прийшлося достати РПГ і танк попасти. А потім уже, як другий раз я попав в нього, то вже, ну, загорілась БК з танка. Ну і взорвався. Згадують той бій і побратими Романа. Бой, який ведеться з відстані в 2 метри, кидки гранатами, там стрілки у стрілкові бої. От така каша там була, і не можна було прикрити хлопців там з колективною зброєю. Та на допомогу все одно приходили свої. Розвідка наша допомагала їм, скидувала птічками, пташками нашими воду і батарейки на радіозв'язок, щоб ми могли з ними комунікувати. І хлопці вже якби не один день на війні, професіонали свого діла знають, коли потрібно теж вилізти, відпрацювати в зворотньому зв'язку. Бійці на фронті майже 2 роки. Вмотивовані, але все ж потребують відпочинку, каже пресофіцер бригади. Та замінити їх нікому, тому набирають добровольців. Потрібні усі – від механіків, провізорів і фармацевтів до снайперів та операторів БПЛА. Бійців чекає навчання. Воно професійне та якісне, запевняє Олександр Курбатов. І, чесно кажучи, я раніше таке бачив тільки у фільмах, у вестернах, коли біжить людина, там стріляє, влучає в цілі. Здавалося б, це кіно. Так от, це не кіно, це зараз вміють так наші. Тобто в русі, з прихованням, з усім. Це про рівень навчання. Пресофіцер 128-ї радить звертатись напряму на гарячу лінію бригади або залишати заявки на їхньому сайті. Адже це гарантує добровольцю право вибору спеціальності та постійний супровід. Це не значить, що ваші дані хтось запише і передасть військкомат. Ні, це можливість поспілкуватися з фахівцем, запитати, а от я, мені стільки-то років, а в мене така-то освіта, або така-то спеціальність в мене. Або, наприклад, в мене освіта не та, але я вже 10 років працюю на цій роботі, в мене гарно виходить. Ви зможете задати питання і прийняти для себе рішення. І додає, це чудова можливість для цивільних навчитись новому у найкращих і впевнено почуватись на полі бою. А військові, що боронять країну роками, матимуть змогу повернутись до своїх рідних. Разом до перемоги! Ксенія Семененко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».